Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, і я Соломія Струс. Одна людина загинула, ще двоє травмувалися в аварії, яка трапилась вчора близько 20-ї години. Це сталося на трасі в селі Смиківці біля готелю «Злагода». Автомобіль в'їхав в іншу автівку, яка була припаркована біля дороги, і збив водія, який стояв біля машини. Чоловік загинув. Ще двоє пасажирів госпіталізували, про це повідомив черговий управління цивільного захисту населення області Василь Трач. Про стан травмованих дивіться у наступних випусках новин. Сьогодні на Монастирищині стартує 20-й міжнародний фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Про це повідомив співорганізатор фестивалю Олександр Венгринович. Він розповів про програму цьогорічного фестивалю. У нас будуть працювати музейні експозиції. В музейній експозиції буде проведено різні експозиції, як показу документів, які були пов'язані з депортацією, так і інші пов'язані з мистецтвом. Далі в нас буде велике мистецьке містечко – це народні промисли. В народних промислах буде показано вироби і райони, які сповідують лемківську культуру, які готують різні елементи щодо нашого мистецтва. Також буде показана лемківська традиційна кухня, де можна попробувати буде лемківські страви. Також буде працювати в нас спортивне містечко, де молоді люди можуть показати свою силу, знання і інші народні елементи спортивного змагання. Також буде показано в нас і телефільм, новий телефільм, який створили і створюється, далі буде створений документальний фільм про депортацію, про життя лемків як етнографічної групи українського народу. За словами Олександра Венгриновича, організовує захід Тернопільська облдержадміністрація і Всеукраїнське товариство «Лемківщина». Метою фестивалю є популяризація лемківської культури. Торік з'їхалися майже 30 тисяч лемків із 7 країн світу. Лемки – це етнографічна група українців, що мешкає або походить з Лемківщини. Розташованої в Карпатських Бескидах на території сучасних Польщі та Словаччини. Внаслідок обміну населення між комуністичною Польщею та радянською Україною, проведеним у 1944-46 роках, дві треті лемків, близько 95 тисяч осіб, переселили на території України. Близько 30-40 тисяч у 1947 році на північно-західні землі Польщі. Відтоді значна частина лемків живе в різних регіонах України. О 3-й ночі додому на Донеччину вирушив 31 учасник табору «Україна єдина», які два тижні відпочивали на Тернопільщині. Це хлопці і дівчата із прифронтових населених пунктів Новосілківського та Мар'їнського районів. Проживали вони у санаторії «Барвінок», що в Зборівському районі. Вчора вони взяли участь у військово-патріотичному вишколі. Навчалися, як поводитися зі зброєю у бойових ситуаціях та як надавати першу домедичну допомогу. Організовували літній табір волонтери Тернопільського логістичного центру допомоги бійцям АТО, повідомила його волонтер Христина Фаціца. 12-та година у таборі триває військово-патріотичний вишкіл «Ветерани патріотам». Це Олександр Яникбаш із села Керменчик Великоновосілківського району, що на Донеччині. У цей табір приїжджає другий рік поспіль. Автомат, розгрузка. Навчили багато чому. До цього я вмів лише розбирати автомат. От ми навчили ліву ногу вперед. На коліна цілимся. Військово-патріотичний вишкіл «Ветерани патріотам» проводить його засновник Роман Мельник, позивний «Мамонт», учасник бойових дій на сході України. Я їх навчаю розбиратися зі зброєю, тобто вивчити приблизно ТТХ. Крім того, навчаю їх там правильно прицілюватись, рухатись, ну, як правильно виживати в умовах війни. Всі одиниці, схожі на зброю, які тут є, це є макети масогабаритні, ММГ. Частина їх мої особисті, ми їх придбали для проведення вишколів ветерани-патріотам. Частина зброї я погодив з нашим керівництвом і взяв їх у коледжі. Тернопільський професійний коледж підсиленої військової та фізичної підготовкою. Це Наталія Колодій, інструктор із тактичної медицини, колишній парамедик Української добровольчої армії. Вона навчає дівчат, як накладати травмованим джгути та марливі пов'язки.
робимо на цьому місці. Пов'язки мають бути акуратні. Якщо пов'язки акуратні, вони будуть краще триматись, вони будуть виконувати свою роль зупинки кровотечі. Це важливо знати всім, не тільки молодим людям, тому що насправді, коли трапляються якісь несподіванки, то в першу чергу з тими потерпілими, критичними поруч опиняються звичайні перехожі. І кожен має вміти надати допомогу для того, щоб дочекатись приїзду професійних медиків. Аліна Хараман із селища Велика Новосілка Донецької області вчиться накладати джгут. Щоб накласти джгут на ногу, потрібно накласти його трішки вище, на 10 см від рани, потім затягнути його таким чином і закрутити цю паличку, щоб вона була дуже туга. У нас вийшло один раз за 15 секунд, а загалом за 20-30 секунд ми накладали. Дівчата, увага, в нас ворог з того боку. Привезла дітей у табір Ольга Аніконова, вчитель із Донеччини. Каже, на цей відпочинок обирала дітей, які за соціальним статусом найбільше потребують допомоги. З тої самого дитячого будинку, там обирали адміністрація самого дитячого будинку, вони обирали. У нас на місцевості обирали таким чином, щоб багатодітні сім'ї, сім'ї малозабезпечені. Допомагають насправді дуже багато людей, матеріально допомагають, допомагають майстер-класами, проведенням майстер-класів, допомагають от військово-патріотичним вишколом, знижками на деякі речі. Основні путівки, тобто харчування і проживання, нам дає Тернопільська обласна адміністрація, відділ сім'ї та молоді, і ми вже в другий рік поспіль просимо в них путівки. Все інше домовляюся я. За тих два тижні, що я тут була, найбільше запам'ятався аквапарк, як екскурсія по вечірньому Тернополі. Шоколадна майстерня мені теж дуже сподобалась. Коли ми грали в різні ігри, коли ми знайомилися. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Христина Фаціца каже, за два тижні перебування в області діти взяли участь у майстер-класах із вишивки, розпису пряників, миловаріння, гончарства, мотузковому курсі. Учасники табору відвідали екскурсії Тернополем, печерою Млинки в Чортківському районі, побували на горі Бона у Кременці та у Криївках УПА. За словами волонтерки, частину коштів на відпочинок дітей дали спонсори з України та з-за кордону. Табір «Україна єдина» на Тернопільщині організовують вдруге. Торік у цей же період відпочивало 45 дітей – 28 з Донеччини і 17 з Тернопільщини. Начальник відділу сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації Ігор Чорний каже, путівка на одну дитину вартувала понад 6300 гривень. І на цю пору це всі новини. Наступний наш випуск дивіться о 8-й годині.